11 листопада 2017 року та 1 травня 2018 планується запуск ракет-носіїв під назвою «Антарес» для доставки вантажів на Міжнародну космічну станцію. Місце запуску – космодром «Волопс», Сполучені Штати Америки. 7 грудня поточного року запланований запуск ракети «Зеніт-3Ф», що має доставити на орбіту супутник зв'язку. Місце запуску – космодром «Байконур», Казахстан. І все це не без участі українських фахівців, точніше, запорізьких. Від початку космічної ери колишнього Радянського Союзу Україна займала провідне місце в освоєнні космосу. А у самому центрі Запоріжжя знаходиться науково-виробниче підприємство, яке у 60-ті роки минулого століття почало розробку та виготовлення систем управління ракетами та космічними апаратами. Десятки років його діяльність мала гриф «Цілком таємно». Історія підприємства почалася более 50 лет назад, когда здесь в 1966 году был создан филиал конструкторского бюро электроприборостроения, который специализировался на разработках аппаратуры системы управления, боевых ракет и космічних апаратів. Історію цього підприємства можна порівняти з долею космічного апарату. Після довгого етапу встановлення воно вийшло на власну орбіту, з якої не сходить і донині. Після ряду історичних подій, нескольких процессов реорганизации. Здесь в 1998 году, 30 декабря, было зарегистрировано научно-производственное предприятие «Хартрон-ЮКОМ», вот, которое стало наследником предыдущих предприятий и на данный момент является субъектом космической отрасли Украины. Познайомившись з історією, вирушаємо на екскурсію поверхами підприємства. Спершу йдемо до найголовнішого цеху. Тут збирають та монтують мікросхеми для систем управління космічними апаратами. І да, саме головний цех, де рождаються прибори. Не тільки на міжконтинентальній космічній станції, але і на спутниковій системі. Зборочне производство починається з нуля. Ми робимо з нуля. Починає з листів металу, ізготовлюються деталі, отримує провода і комплектацію, робимо монтаж прибору. У цьому цеху працює більше 10 досвідчених спеціалістів. Кожен займається своєю роботою. Зокрема, пані Наталя збирає один із приладів, який у майбутньому сприятиме запуску ракети-носія. Окончательная сборка прибора. Мы вставляем прибор, соединяем жгут с платами. Робота проводиться практично ювелірно. На робочих місцях – мікроскоп та збільшувальне скло. Іноді працювати доводиться з деталями розміром із насінину маку. Пані Наталя каже, робота складна, але цікава. Цікаво. Зараз у нас там 7 приборів. А так за все время у нас велике кількість приборів було. Морські старти були. Ну, як розбиратися, вникати во все. Дуже цікаво. Декілька плат з'єднуються у один ось такий пристрій. Це один із блоків управління бортовим комплексом міжконтинентальної космічної станції. Представляє собою цей прибор набір плат, до 48 плат прибори, жгут, плати ще не розпаяні, плати ще якраз на виготовленні. Далі прилад спрямовують на регулювання у сусідній цех. Ми знаходимося на участку регулювання наладки тих приборів, які виготовляють монтажне производство. Здесь происходит наладка, проверка в нормальных климатических условиях, а климатических условиях плюс-минус 40 градусов проверяется в камерах. Артем – один із тих, хто перевіряє прилади, що надходять із монтажного цеху. Попри те, що на перший погляд робота здається одноманітною, хлопець знаходить у ній свою цікавинку. Получаю прибори, готові, перевіряю їх роботоспособність. І для кожного прибору йде своя перевірочна апаратура. Інтересно, коли, наприклад, немножко там прибор виходить за рамки, так сказати, роботи, і потрібно відслідувати, в чому причина, от це, як би, ну, устраняти. Этот весь процесс устранения как бы интересен. Як збирають і перевіряють прилади, побачили. Вирушаємо до святої святих усього науково-виробничого підприємства. У лабораторії зібрана модель управління супутником. Тут ми от проводимо испытания, підтверджуємо различные характеристики, которые заданы нам в ТЗ. И после этого, скажем, ее поставляем на завод изготовителя спутника. Серед комплексу зібраних деталей – электромагниты, бортові обчислювальні комплекси, маховики та різноманітні датчики. Вот звездный датчик. Это звездный датчик разработки Украины. Предназначен он для
определение углового положения космического аппарата в пространстве. Да, то есть принцип действия такой. Фотографирует звездное небо, потом распознает звезды, которые он сфотографировал. И дальше есть математика, которая позволяет определить, как об'єкт зорієнтуван в пространстві. За допомогою так званого стенду спеціалісти виявляють та усувають проблеми, що можуть трапитись на супутнику, що вже знаходиться на орбіті у відкритому космосі. В случае, если, скажем, на борту произошла нештатная ситуация, здесь на этом комплекте все наигрывается. То есть и здесь мы моделируем, проверяем разные гипотезы, почему произошла нештатная ситуация. Однак на цьому цікавинки не закінчуються. У сусідній лабораторії знаходиться ще один стенд – аналог системи управління бортовим комплексом пілотованих космічних апаратів. Іншими словами, мозок космічних станцій, де перебувають космонавти. Бортовий комп'ютер. Бачите, він такий, що мама не горюй. А от той же самий прибор, який, в принципі, одною рукою можна піднімати. От це от одне покоління і друге. Хоча прибори абсолютно взаємозаміняємі. Усі прилади складної системи розроблені запорізькими спеціалістами. Адаптер зв'язі цифровий, прибор контролю состояния і, значить, універсальні релейні прибори. Вот вони, один і второй. Общее количество приборів, які на борту стоять, да? Ну, якщо мені не змінять пам'ять, 26 приборів. Весь этот об'єм делается на нашем предприятии. Усі нові прилади під'єднують до загального стенду. Контрольно-проверочна апаратура, которая предназначена для проверки апаратури стенда. Она стыкуется с управляющей машиной ПВМ. Вот, допустим, тут сидит наш оператор. У него в памяти есть файлы контроля. Он их отсюда запускает, проходит через КПА, скажем так, и входные воздействия какие-то поступают в наше УПУ. Після проходження всіх етапів перевірок кінцевий пункт призначення – пілотована космічна станція. Предприятие является участником нескольких международных проектов. Это международная космическая станция пилотируемая. Для этой международной космической станции мы изготавливаем приборы бортовые. Вот. Кроме всего прочего, мы являемся участниками проекта по созданию ракеты-носителя «Антарес». Вот. Ракета-носитель «Циклон-4» – это с Бразилии, «Антарес» – это с Соединенными Штатами Америки. У той же час розробки запорізьких спеціалістів високо оцінюють навіть закордонні партнери. Буквально там, на днях ми цю апаратуру здавали, фірма «Боїнг» приймала, і були дуже задоволені, що апаратура пройшла там вхідні випробування і вчасно поставлена. У нас є люди, які розробляють, скажімо так, теорію керування космічними апаратами. І там є свої алгоритми, які являються, як би так сказати, приватною, да, власністю цих, ну, людей, тобто їхньою інтелектуальною власністю. Попит народжує пропозицію. Поки ж замовлення надходять лише від закордонних партнерів. З підтримкою держави у нас дуже складно, як ви знаєте, бо якби не дуже ми знаходимо таку спільну мову. Зараз змінилось керівництво космічного агентства. Вони дуже активно працюють на міжнародних ринках з точки зору розвитку космонавтики, з точки зору того, щоб розмістити свої закази. І от, що казали, буквально тут на днях була поїздка до Канади. І є така пропозиція, підписані основні документи по підтримці програми «Циклон-4», це ракетоносій український, для того, щоб його пускати з космодромів там, з Канади. Ну, починається ця робота. Я думаю, це було б дуже важливо. Запоріжжя з космосом пов'язує не лише назва цілого мікрорайону та кількох вулиць, зокрема 12 квітня та Гагаріна. Власні винаходи в освоєнні космосу запорізькі спеціалісти створюють з 1966 року. А поки ж компанія «Hartron.ucom» готується до нових злетів напередодні свого 20-річчя. Підсумовуючи побачене та сказане вище, констатуємо. Навіть у відкритому космосі на міжнародній космічній станції є обладнання, що створене запорізькими спеціалістами. Крім того, на міжнародній космічній станції знаходяться не лише прилади та системи управління, виготовлені вітчизняними спеціалістами. Прикрашає МКС і наш синьо-жовтий стяг, який взяв із собою з Землі американський астронавт Ренді Бреснік.
Він у мене з минулого року, коли я та моя родина були в Україні. Мій син народився у Дніпрі, і тому ми повернулись туди з усією нашою родиною. Ми провели там кілька днів, а потім ще й в Києві. Звідти у мене прапор. Я взяв його з собою. Валерій Калитан, Костянтин Рушко, ТВ5.